В Одесі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашнього ракетного обстрілу. Нагадаю, росіяни вдарили по місту ввечері, ймовірно, балістичним озброєнням з касетними боєприпасами. Наразі відомо про 5 загиблих та 31 пораненого. Серед них діти та вагітна жінка. Яка ситуація в місті на тепер? Готовий повідомити наш кореспондент Андрій Анастасов. Він зі студією наживо. Вітаю, колего. Розкажи, як оговтується Одеса? Вітаю, Лілія. Дійсно, Одеса оговтується після вчорашніх подій, адже атака була дуже підступною. Ворог завдав удару по рекреаційній зоні по морському узбережжю, де вчора ввечері після 6-ї години тут традиційно було дуже багато людей. Вони відпочивали, займалися спортом, гуляли з дітьми, собаками. І саме по цьому місцю ворог вдарив, за попередніми даними, балістичною ракетою. Військові кажуть, що ракета при цьому була із смертоносним начинням. Ймовірно, касетним боєприпасом з великою кількістю вражаючих елементів. І взагалі такі боєприпаси використовуються для ураження живої сили. Наразі відомо, що 5 людей загинули. Це 2 чоловіків та 3 жінок. І ще один чоловік помер внаслідок інсульту, який був спровокований саме цією атакою. 31 людина отримала поранення. 23 з них зараз перебувають у лікарні. Серед них вагітна жінка та 2 дітей. При цьому дівчина, якій ще не виповнилося і 5 років, у вкрай важкому стані. У реанімації також 7 дорослих. І далі пропоную послухати, що кажуть медики, які вчора ввечері першими надавали допомогу постраждалим. Усі, хто постраждав сьогодні, це були цивільні. Це люди, які не встигли прийти в укриття, тому що знаходилися на відкритій місцевості, які бігли до укриття. І через те, що зона ураження була дуже великою, і на склоні були постраждалі і загиблі, і біля моря були. Тобто ці всі люди цивільні, вони отримали переважно уламкові, осколкові поранення і з ураженням і кінцівок, і тулуба, і голови. Крім того, внаслідок вибуху пошкоджені десятки житлових будинків, спортивні майданчики, кафе, ресторани. Вщент вигорів палац студентів Одеської національної юридичної академії, більш відомий в Одесі як замок Гаррі Поттера. Полум'я охопило тут 600 квадратних метрів, при цьому гасіння пожежники змогли розпочати не відразу, адже з урахуванням заходів безпеки треба було дочекатися закінчення повітряної тривоги. Наразі правоохоронці документують наслідки цього чергового воєнного злочину. Росіяна, а прокуратура відкрила провадження кримінальне, розслідує порушення за фактом законів та звичаїв війни. Сьогодні на Одещині оголошено траур за загиблими внаслідок цього ворожого нападу. Поки це вся інформація з Одеси. Студія, передаю вам слово. Дякую, колего. Про наслідки ракетного удару росіян по Одесі розказав наш кореспондент Андрій Анастасов. І більше про оперативну ситуацію в Одесі та в області на тепер загалом розпитаю у Сергія Брачука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Перш за все стосовно прильоту балістики напередодні. Яка ситуація станом на зараз? Чи не зросла кількість загиблих, не дай Бог, і в якому вони стані, якщо можна? Ну, якщо ми говоримо про постраждалих, то наразі мова йде про 32 людини. Сподіваюся, цей список і не буде подовжений, тому що ви знаєте, що після удару зростав, на жаль, список загиблих людей. Наразі їх 4. Ще одна людина померла від інсульту, від тих стресів, які були пов'язані з вибухом, з цією балістикою, яка працювала по Одесі. Ну і, власне, треба зазначити, що і рятувальники, і відповідні служби, місцева влада миттєво, просто миттєво відреагували на те, що відбулося. Дійсно, як зазначали представники ДСНС, було ускладнено під'їзд до цього об'єкту, якому було присвоєно, до речі, найвищу ступінь складності при гасінні пожежі. Але треба віддати належне рятувальникам, максимально, як завжди, працюють. Все було чітко організовано. Тому я сподіваюся, що цей список, про який ви питаєте, він не буде подовжений. Зрозуміло, бо бажаємо щонайшвидшого одужання тим пораненим, деякі з них, до речі, знаходяться в надзвичайно важкому стані. Тут сподівання і на наших медичних працівників, звичайно, і на Бога, на те, що вдасться їх повернути максимально швидко до строю.
Так, звісно, тримаємо пальці, що називається. Звісно, я питав про постраждалих. Скажіть, будь ласка, Палац студентів Національної юридичної академії, а що відомо про цей об'єкт? Наскільки він був, ну, скажімо так, значущим для міста? Ну, він був, скажімо так, своєрідним, якщо не символом, то своєрідною картинкою, таким своєрідним об'єктом, досить цікавим для міста. І дійсно, він належить юридичній академії. Я хочу зазначити, що ця локація відома не лише цим, як ми його називаємо, зам Гаррі Поттера, палац Гаррі Поттера, а й тим, що там знаходяться також спортивні об'єкти, на яких дуже багато дітей завжди займається. І тут ми говоримо вкотре про черговий терористичний акт з боку Росії, тому що вони прекрасно розуміли, що там є цивільні люди, там може бути дуже багато дітей, там є спортивні майданчики, там є стадіони, там є ті локації, де абсолютно мирне життя, наскільки воно сьогодні, звичайно, можливо, у нашому фактично прифронтовому, в тому числі місті, тому що є повітря, яке ворог атакує з повітря, є море, з якого ворог теж намагається атакувати. Тому це черговий злочин Російської Федерації. Про це можемо говорити. І бачимо, що ворог цей терор продовжує саме по цивільних об'єктах. Цілеспрямовано він працює і наносить свої удари. Пане Сергію, хочу запитати, як завжди, які настрої панують в Одесі, ну, особливо після того, як ворог посилив атаки на місто, чи, можливо, виїжджає частина людей, чи ні? Ні, мова про це взагалі не йде, і зразу хочу сказати, що жодних евакуацій там Одеси або прилеглих районів не буде. Я розумію, що прекрасно ворог може намагатися використовувати ці ситуації для того, щоб проводити відповідно інформаційно-психологічні спецоперації, але місто тримається, місто працює, район працює, область працює. Ми це бачимо, тому що Одеса крайнім часом від початку весни, принаймні точно зараз легше назвати ті дні, коли не піддавалася ворожим атакам, ворожим ударам. Але ще раз кажу, ми працюємо. Звичайно, для декого з людей це нагадує про те, що необхідно йти до укриття або як мінімум намагатися дотримуватись правила двох стін. Я зараз не про балістику, а взагалі про сигнали повітряної тривоги. Декого з людей, звичайно, повертає до реалії, що війна триває, але все-таки переважна більшість розуміють, що час нині у нас непростий і тому маємо триматися. Звичайно, тримаємося. Помста – це холодна страва, її треба подавати саме холодне. І вона буде. Пане Сергію, дуже вам дякую за цю коротку розмову, за ваш час. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був у нас на зв'язку. Дякую вам.